Здоров'я заморської свинки. Перше, що необхідно знати, морчаків не вакцинують. Лікують, коли є необхідність. Аби 100% уберегти кавію, обов'язково влаштовуйте карантин кожному новому улюбленцю. Мурчака-новачка поселяють в окрему клітку на певний термін. Візьміть собі за правило кожну нову свинку. В будь-якому випадку, купили ви в питомнику її, або просто там на ринку, або в зоомагазині, обов'язково витримати карантин хоча б 2 тижні. Понаблюдати за свинкою, як вона себе веде, як вона активна, як вона кушає. Це убезпечить усіх улюбленців від можливих захворювань. Щоб тримати все під контролем, для мурчака слід зібрати аптечку першої допомоги. В аптечці першої необхідності нам необхідно мати каплі для глаз. Потім при поносі нам підійде еспумізан в чоловічій аптеці. При вздутті нам підійде антрацгель. Если вдруг вы стригли когтики и повредили сосуд, да, кровотечение, необходима марганцовка, либо же хлоргексидин. Мы берем на ватный тампончик, на капку наливаем и прямо вот к этому месту прислоняем, и тогда кровь быстрее останавливается. Хутряні свинки можуть постраждати від власоїдів. Позбутися паразитів досить просто. Головне – мати в аптечці спеціальні краплі. Якщо ви бачите, що свинка часто чешеться, так неприємно себе веде, їй неприємно, осмотрите шерсть, там можуть бути власоїди. Це такі золотисті жучки, маленькі дуже. Їх можна не заметити на дону, дуже так пристально дивитися. Це не дуже страшно, вони швидко лечаться. Там купили каплі, покапали. Там пару раз буквально там йде перший курс, да, один раз капнули і другий раз через 2 тижні. Тож слідкуйте за тим, що їсть свинка, бо від цього залежить здоров'я зубів. В раціоні обов'язково повинен бути твердий корм. Бувають ще захворювання свинок полості рта і зубів, називається хеліт. Це грибкове захворювання, що лікується спеціальними препаратами та змінами в раціоні тваринки. Обязательно в это время исключить все сочные продукты, овощи, фрукты. Оставляем в корм только сено и корм. И ну, вода поилка должна быть обязательно. Аби уникнути натоптувань на лапках, забудьте про гранульований наповнювач. Ідеальний варіант – м'яка тирса. При неправильном содержании свинок, если вы используете как подстилку только гранулы, и у вас клетка маленькая, вы редко меняете наполнитель, возникает такое заболевание лап, как пододерматит. Вот, и лечится оно очень тяжело и долго. Поэтому старайтесь не допускать неправильное содержание, чаще убирайте клетку и прислушивайтесь советам заводчиков своих. Якщо ви застудилися, уникайте контакту з улюбленцем, бо він теж може захворіти. Коли люди-владельці боліють такими, ну, ОРВІ, да, або грипи, желательно свинок відносити в другу кімнату і не контактувати больному чоловіку зі свинкою. Вони бувають, що підхватують захворювання, і теж починаються у них хрипи, чихання, кашель. Це нехорошо і лечиться теж достатньо тяжело у свинок. Чиста клітка, якісне харчування та зібрана аптечка допоможуть зберегти здоров'я улюбленця, а поради від маленької компанії дадуть змогу виховувати активного та життєрадісного гризунчика.